Днями Міністерство молоді та спорту України створило список, в який потрапили спортсмени з Білорусі і Росії, що підтримують війну. Для чого цей список? Що з ним буде далі? Будемо розпитувати у Андрія Чеснокова, заступника міністра. Пане Андрію, вітаю. Доброго дня. Добрий день. Пане Андрію, у мене перше запитання. А для чого було створювати такий список? Є люди в Росії і Білорусі, є російські і білоруські спортсмени, які не підтримують війну і не можуть туди потрапити? Здається, це оптом туди можна всіх заносити, чи ні? Це питання, воно делікатне. Я поясню, воно пов'язано з останнім розвитком подій в міжнародному спорті, в міжнародному олімпійському спорті. Як ви знаєте, 28 березня Міжнародний олімпійський комітет частково змінив свою рекомендацію, яка була чинна протягом більше року, щодо недопущення російських та білоруських спортсменів до міжнародних спортивних змагань. Водночас, ми працювали над тим, щоб ця ситуація не змінювалась. Водночас це рішення було прийнято, і МОК передав, скажімо так, право на те, аби допускати чи не допускати росіян і білорусів до міжнародних спортивних змагань міжнародним спортивним федераціям. Тому ми змінили підходи у своїй роботі по цьому. Спочатку повномасштабного вторгнення, навіть перед тим, ми збирали дані щодо представників у сфері молоді та спорту, передусім з Росії, а також із Білорусі, щодо яких можуть бути застосовані персональні санкції. Але це процес довгий, він вимагає певної прискіпливої роботи, в тому числі правоохоронних органів України, органів безпеки. Тому, аби, скажімо так, посилити роботу наших національних спортивних федерацій по протидії російським і білоруським федераціям у поверненні до міжнародних спортивних змагань, було прийнято рішення розпочати роботу з публікації таких даних, тому що ці дані, насправді, вони публікувалися в різних інших джерелах, і ми вирішили, що буде краще, якщо буде така сторінка на веб-сайті міністерства англійською мовою. Також був створений твіттер-аккаунт BenRusBell, і ця інформація буде поширюватись тим, щоб всі, хто, скажімо так, обіймає позицію, що і ми, що росіян і білорусів не повинно бути на міжнародних спортивних аренах до завершення війни проти України, щоб вони могли цю інформацію використовувати. Ну, тобто, фактично, це санкційний список, так? Не зовсім так, поясню. Дивіться, в рекомендаціях Міжнародного олімпійського комітету зазначено, що ті спортсмени з Росії і Білорусі, які підтримують війну, не можуть бути допущені до змагань. Звичайно, всі розуміють, що відкрито підтримати війну, зокрема в Росії, це неможливо, оскільки за це передбачена кримінальна відповідальність. Ну, відкрито підтримати в Росії якраз можливо, відкрито заперечити неможливо. Я вибачаюсь, ви абсолютно праві. Відкрито заперечити в Росії неможливо, за це передбачена кримінальна відповідальність. Водночас Міжнародний олімпійський комітет в своїх рекомендаціях чітко зазначив, що ті атлети з Росії і Білорусі, які отримують заробітну платню від Міністерства оборони чи від правоохоронних органів, тобто які є членами спортивних клубів, утворених цими організаціями, зокрема ЦСКА і «Динамо», вони автоматично вважаються такими, що підтримують війну, і тому вони не можуть брати участь у спортивних змаганнях. Тому ми збираємо спільно з нашими партнерами, міжнародними партнерами, українськими громадськими організаціями, національні спортивні федерації з видів спорту, українські включились в цей процес. Ми розпочали публікацію цих даних в той момент, коли, скажімо, ці ж національні спортивні федерації направляють листи своїм керівним органам міжнародні спортивні федерації, в той момент, коли
значить, інші громадські об'єднання, засоби масової інформації спортивні публікують ці списки. Ми вирішили, що це має стати частиною нашої роботи відкритої, і тому ми почали публікувати ці дані. Хто займається наповненням, пане Андрію? Це якийсь окремий відділ, чи це волонтери? Ну, дивіться, цим займається на сьогоднішній день міністерство, так, один з підрозділів Міністерства молоді та спорту. Дякую за роз'яснення. Андрій Чесноков, заступник міністра молоді та спорту, був з нами на зв'язку.